Всім привіт! Це новий випуск «До зброї», і сьогодні будемо говорити про зв'язок у війську. Мій гість сьогодні Міша Рудомінський, співзасновник «Хімера». Привіт! Привіт! І Руфус. Ви всі любите Руфуса, одразу ставте вподобайку, він тут з нами. Скільки пролежить, стільки пролежить. Він тільки що, ми ним підлогу фактично мили, поки його тут уклали. Він зараз чешить нос об мене. Або чешить нос об тебе. Так, якщо ви в курсі мілітарних всіх стартапів, то ви про Хімеру точно чули. Те, що ви бачите тут, це нова Хімера. Давай з цього і почнемо. З чим ти прийшов? Так, я прийшов з нашою новою рацією Хімера G1 Pro. От, тобто ми останні, ми почали трошки шлях Хімера почався на початку повномасштабки. Ми за трошки більше ніж рік запустили вже першу Хімеру G1. Те, що ми називаємо такий ідеальний MVP, те, що можна було зробити, враховуючи там той спектр знань, який у нас був. Оце вже Хімера G1 Pro, це дійсно те, що ми вважаємо тактична радіостанція, яка системно і масово має піти у військо, до сил оборони і безпеки України і на глобальні ринки. Теж це такий наш флагманський продукт на найближчий час. Давай тепер про ТТХ, власне, цієї станції, чим вона відрізняється від першої версії. І ті рації Хімера більше позиціонувалися як рації для малих груп, зв'язок для малих груп. А ця чимось відрізняється, власне, про ТТХ? Мабуть, почну з двох основних таких найбільш очевидних речей, чим вона відрізняється від вже першої. Це ми в них вирішили дві основні проблеми, які вже перші не могли вирішити софтверно. Раз – це гучність, тобто вже перша маленька була, і звичайно, що в неї там засунути дуже потужний динамік, було просто неможливо. Це вирішується вже один про, і ми досить активно працюємо над покращенням звуку, і поступово з прошивками будемо ще покращувати. І друге питання – це дальність роботи. Дуже крута фіча вже першої була, це те, що вона була малопотужною, це допомагало їй бути менш помітною для радіоактивної розвідки. Вже перші Pro так само буде можливість налаштування малої потужності роботи, але вона тепер буде, що вже перша була максимальна потужність 200 мВт, 2,2 Вт, це буде до 2 Вт, тобто вона в 10 разів стає потужніша, від цього збільшується дальність роботи. Це такі два основних пункти. Крім цього, всі наші стандартні AS256 шифрування, яке було і вже першому, стрибки по частотах, при цьому ми плануємо розширяти поступово полосу стрибків, тобто в рамках того, що в рамках потреби, я би сказав. Тобто ми переходимо на більш потужне залізо, тобто чіпи і все інше, і дає нам набагато більше гнучкості, тобто і з точки зору частот, і з точки зору додаткового функціоналу, який ми будемо реалізовувати. Ми в якомусь сенсі заклали в це залізо більше можливостей, ніж вже реалізовано, і воно ми з часом будемо там протягом наступних місяців додатково там запускати, анонсувати речі, які ми вже по залізу пророзрахували, але з точки зору там прошивок і всього іншого треба буде ще доробити. Якраз це трошки пізніше зможемо анонсувати. G1 вже має там певне своє резюме, та? Тобто нею користувалися військові, давали відгуки, ви її доопрацьовували, додали ретрансляцію в самій рації, та? Вона з софтом може працювати і в ситуаційній обізнаності залучена. Ми про це окремо теж поговоримо, а в цій також всі ці опції так, закладені. Це те, що є вже перші, тобто з точки зору функціоналу, Pro може працювати як вже перша, в неї можна навіть екран відключити для там умовно користувачів, де це не потрібно. Весь той самий функціонал, який вже працює вже один, він так само працює вже один Pro, і ще в деяких напрямках краще, а десь вже один Pro буде робити те, що вже один робити не могло. Ми зараз так, щоб все чесно, G1 покажемо. Оце, власне, так виглядає G1. Це відео, яке ви на мілітарному могли бачити, власне, з місця, де збірка відбувається. Тоді, коли ми говорили, йшлося про масштаби десь 1000 на місяць. В новій версії Pro, які можливості до масштабування?
Ми закладаємо такі процеси виробництва, що, в принципі, жоден Pro не більш технологічне. Це означає, що легше в зборці, тобто швидше. Тобто треба менше там людини годин, щоб зібрати одну радіостанцію. Таким чином ми розраховуємо, що при потребі, при правильній потребі з точки зору нашої держави і клієнтів по всьому світу, ми зможемо максимально оперативно в рамках декількох місяців збільшувати спроможності там до 10-20 тисяч раців в місяць. От, ми закладаємо всі процеси до такого. Тобто це не те, що ми вже у нас є там виробництво під таку кількість, але ми закладаємо, що в досить реалістичні строки можна збільшувати так потужність. Чи сказав, простіше в збірці, за рахунок чого? Вона більш технологічна, це означає менше ручної роботи. Тобто вона більше вже приїжджає, якщо в ЖПРші було багато там якоїсь склейки, додаткової ручної пайки, Pro, вона більш готова до того, що вона як майже як конструктор збирається, програмується, тестується і відправляється. Тобто, ну, от, власне, коли ми говорили про G1-шу рацію, то йшлося про те, що ну максимум докладено зусиль для того, щоб це були українські компоненти. Якщо вона збирається як конструктор, то значить там відсотково менше стало українських компонентів, чи ні? Ні. Українських приблизно така сама кількість. Питання в тому, що ми працюємо на рівні ну, мікроелементів, там резисторів, транзисторів, конденсаторів, чіпів і так далі. Їх всього в світі там декілька країн, які виробляють. Наша позиція, ми максимально відходимо, де це можливо і релевантно, від китайських компонентів, щоб не залежати і не мати таких ризиків. Тобто, умовно, ну, там, якісь резистори, транзистори у нас можуть бути китайські, але це умовний комодіті, який можна замінити, він ні на що не впливає, і можна замінити протягом там декількох днів. Вся архітектура у нас побудована, тобто головні, то що можна сказати, мозок, чіпи, радіомодулі, у нас не китайські, це те, від чого залежить архітектура. Але це не українське, дійсно, в Україні просто не виготовляється така, і, ну, такі, побудова одного такого заводу може вартувати там мільярдів доларів. Ну, тому, то зрозуміло, да, це на жаль, компонентна наразі, база. Да, компонентна база. А з іншої сторони, повністю все, що можливо з точки зору R&D, зборки, пайки, велика кількість пайки робиться в Україні. Ну і більша частина нашої доданої вартості – це інтелектуальна власність, якраз те програмне забезпечення. Тобто у нас, ну, якщо у багатьох рішень в оборонних технологіях більшість собівартості – це залізо, там, з якого зібрано, у нас це менша частина. У нас, типу, більшість – це інтелектуальна власність. Відповідно, трохи хочеться поговорити про можливості участі радіостанції. Ну, от у вас просто на сайті написано, що це система зв'язку для застосування у цивільних та надзвичайних ситуаціях. Ну, зрозуміло, та, це ринкова пропозиція, це ясно. А система зв'язку, тобто, що мається на увазі? Це не тільки рація. Так, це те, з чим теж ми будемо ходити найближчі місяці. Ми вже перші зробили, як ти ще сказав, такий класний і дуже-дуже важливий для великої кількості користувачів MVP. Жоден Pro – це вже наша така флагманська саме радіостанція. Дійсно, система зв'язку підполагає, що є не тільки самі радіостанції, а й цілісне таке мережеве рішення, яке дозволить працювати в нашому зв'язку не тільки там до рівня, умовно, звода роти, а й на рівні батальйону бригади. Це те, куди ми рухаємося і плануємо прийти. Це, скоріше, такий поступовий розвиток. Багато хто, ми знаємо, зазвичай йде там зверху вниз і пробує якби на одразу всю систему впроваджувати. Ми заходимо з тим продуктом, який корисний спочатку такому більш широкому перечню користувачів на рівні дійсно малих мобільних груп, там зводу, якого зазвичай у нас, ну, в більшості військ світу не розраховується, що там у кожного військового є радіостанція. Ми ж заходимо з тим, що кажемо, кожному військовому потрібна радіостанція для кращої координації. Це дуже резонує з нашими користувачами в силах оборони і безпеки. І далі ми, вже заклавши залізо в, ну, якби можливість розвитку, вже приходимо з додатковим рішенням. Якихось подробиць, на жаль, наразі розказати не можу, це як частина того, що ми будемо поступово відкривати, але ми плануємо, що ряд продукції Хімера з часом зможе закривати потреби в зв'язку від там рівня взводу до рівня батальйону і потенційно навіть бригади.
Про що йдеться? Тобто, що для цього потрібно, щоб вийти на цей рівень? Це якісь адміністративні перепони, це технологічні перепони, масштабу, про що мова? Перша, з однієї сторони, це все-таки продуктова лінійка, яку ми ще маємо розширити, і ми над цим працюємо. Тобто, конкретні там назви продуктів зараз не можна назвати, це більш релевантно буде, коли воно вийде. Друге, це все-таки, що зв'язок, на відміну, наприклад, від дронів, які там можна відносно швидко міняти, да, ти попрацював з цими дронами, перейшов на інші, тобто вони в якомусь сенсі все одно знищуються по функціоналу свого, по своєму функціоналу, що розвід, що ударні. Зв'язок, він є в якомусь сенсі, ну, якщо там порівняти з якоюсь корпорацією, тобі вся система комунікації всередині побудована на продукції Cisco, і замінити це не просто взяти і один день поміняти, це треба всю мережу в якийсь момент виключати, перемикатися, переставляти, і це в випадку, коли у тебе активні бойові дії, це досить важко, тому що всі звикли, і, ну, є, як би зрозуміло, в залежності там від бригади, користуються різним зв'язком, але вони до цього звикли. Тому дійсно є задача того, що це в якомусь сенсі відбувається потроху-потроху, а потім все одразу. Тобто ми зараз показуємо, що те, що ми робимо, це ми не просто там умовний стартапчик, який собі щось, якийсь пилить один продукт, і є ризик, що скоро зникне, чи ще щось. Звичайно, коли починає молода компанія, є хвилювання, а що буде, а як буде розвиток, чи буде підтримка, чи буде потім ремонт, чи буде розвиток перед тим, як робити оцей перехід. І ми, в принципі, ну, вже протягом трошки більше 2 років доказуємо, що і показуємо, що типу, ми над цим працюємо і будемо працювати довго, будемо розвивати свою лінійку продукції, і це показує користувачу в Україні, що з нами можна працювати, і ми вартуємо того, цього трошки дійсно операційної складності з точки зору заміни існуючих рішень на більш якісні, релевантні з точки зору там захисту від радіоелектронної розвідки, захисту від РЕБу, і навіть з точки зору, що ми плануємо надавати функціонал таких серйозних мережевих рішень, де передача буде не тільки голосу, а й різного типу даних, що дуже важливо для, якщо ми говоримо про таку армію майбутнього, да, в якій іде постійний такий лайф-обмін координаційними даними, зображеннями, відео, якимись трекерами, телеметрією тощо, то для такого має існувати якась така, ну, скажімо би, центрова мережеве рішення, і, ну, ми якби в Хімері будуємо те, що ми вважаємо, може стати таким рішенням. Ну, ви ж точно досліджуєте своїх користувачів, військові, що використовують, це в основному які радіостанції і наскільки вдається, от ти сам просто сказав про те, що є звичка, да, використовувати певні засоби, які є постійно, от як цей процес переманювання, скажімо, з звичної Мотороли, та, наприклад, на Хімеру? У нас з цієї точки зору був досить цікавий ріст. Ми спочатку продавали напряму військовим, яких боліло найбільше, потім зараз найбільше продаємо фондам військової підтримки. Розраховуємо, що з часом найбільше закупляти буде держава. Бо йде, от чому військові перші за свої гроші, причому часто маючи мотороли чи іншу, ми навіть знаємо ситуацію, коли військові мали доступ до Харрісів, да, досить, ну, дорогі, такі, я б сказав, state-of-the-art в нашій ніші продукції, і все одно за свій кошт купляли рації Хімера, які для них вартують, ну, Хімера G1 на українському ринку вартувала і вартує 4 тисячі гривень, да, в порівнянні з Харрісом, який вартує, здається, 1 мільйон гривень в еквіваленті там, $20 тисяч, то хто прийме рішення і на що переходити з такої нібито дорогої якісної продукції на рацію, яку ми в Україні, ну, продаємо по собі вартості, ми не закладаємо всю ту саму інтелектуальну власність, яку я називав, але все одно вона є, така ціна. От. Тому що вони, наші користувачі перші і основні були ті, хто найближче до лінії бойового зіткнення, або навіть працюють за лінією бойового зіткнення і розуміють, що для них ситуація, де їх виявляють в етері, це найбільш ризикована позиція. Навіть сам РЕБ не такий важливий, як боротьба з РЕБ, іноді для багатьох з них менш важливий, ніж боротьба з РЕБ.
саме, тобто виявлення їх, їх локалізація і потім дії з точки зору нашого ворога, це найбільш великий ризик. І ми показали в великій кількості використань, що ми краще вміємо з цим працювати, ніж навіть ті самі Харріси. Ще раз, я не хочу сказати, що ми там в усьому, але конкретні там нішові задачі. І от це якраз чому військові за свої кошти спочатку купляли, тому що вони найкращі, якраз ті, які там, умовно, взводи, мобільні групи, там аеророзвідка, артилерійські групи, там ССО, ГУР тощо. А саме тому, що вони найкраще розуміли, на що їм це потрібно. Чому в них, маючи там штатні мотороли, вони все одно можуть і мають використовувати Хімеру. І зараз, от в якому сенсі, ми йшли такі, йдемо таким шляхом популярності саме знизу, тобто з саме, і ми з самого початку почали працювати з користувачами, не з Міністерством оборони, не з закупівельними організаціями і так далі, а з конкретними користувачами, з їх потребами. Ми показали свою релевантність, що ми в багатьох ситуаціях там найкращим є рішенням з доступних не тільки в Україні, а й міжнародно. І поступово ця популярність, ця валідація, вона прийшла від там до командирів взводів, рот, батальйонів, бригад. І зараз ми, в принципі, на багатьох рівнях спілкуємося і бачимо розуміння, включаючи там командування, генштаб, ми бачимо і чуємо розуміння, що це має статися як поступовий перехід на як мінімум подібне рішення. Тобто, що це мають бути не комерційні радіостанції Motorola, які зараз використовуються у війську, да, то причому що Motorola є тактичні радіостанції, вони просто коштують набагато дорожче. Але наразі наше військо використовує комерційні поліцейські радіостанції. І є розуміння, що це не може бути вічно, це має змінитися. Чи це буде умовна Хімера, чи інше, це вже не під питання. Ми, як виробник рації Хімера, то ми розраховуємо, сподіваємося, що ми докажемо, що ми найбільш валідне рішення для Сил оборони і безпеки України. І бачимо, що це резонує з достатньою кількістю людей, з якими ми спілкуємося. А який статус у вас відносно для держави? Допущені до експлуатації, кодифіковані? В процесі кодифікації. Я сподіваюся, що ми досить... Тут є деякі речі, які залежать, звичайно, не від нас, але я сподіваюся, що в найближчі там час ми зможемо вже анонсувати, що ми якби цей процес успішно підсумувався. І ми розраховуємо, враховуючи, що нема такої величезної, там, наприклад, ще раз порівнюючи там дронів, ребів, де дуже багато різних виробників. Ми очікуємо, що після кодифікації досить швидко може відбутися далі процес вже контрактування і постановки. Ми все підготували до того, щоб незалежно від того, яка кількість буде, в якій кількості буде ця потреба, щоб ми могли сказати так і досить швидко перейти до виробництва. Ми до цього готові. Тут, звичайно, питання, яка буде потреба, яке буде контрактування. От, до речі, тут стосовно кодифікації цих всіх процесів інституціалізації, компанії в державній структурі. Деякі учасники Брейван, наприклад, у них, ви ж теж учасники Брейван, в них є складнощі з проходом цієї кодифікації, тому що немає вимог, немає спеціальної комісії, там, яка от може зібратися і висунути вимоги до цього виробу. Як зі зв'язком це виглядає? Ситуація яка? Зв'язок – це досить класична, взагалі, вважається індустрія в рамках оборонної промисловості. Тобто тактичний зв'язок існував ще до інавгурації, були пальовки, були, я забув, мені сказали, як це називається, цей підйомний телефон. Тапік. Я навіть слова такого не знав до там пару місяців назад. Як такий формат тактичного зв'язку – це досить класична вже, в якомусь вигляді, навіть стара індустрія. З іншої сторони, через це нової продукції з'являється досить мало, і якась комісія, яка постійно зібрана і постійно готова кодифікувати, теж не було. Тобто ми, з однієї сторони, працюємо з людьми, які досить добре, в дронах питання, яке багато хто не розуміє. І тут проблема з того, щоб не кодифікувати щось, що нібито красиво звучить на папері, але при цьому не дуже функціонально. В нашому випадку трошки інша ситуація. З однієї сторони, дійсно, комісії там якоїсь постійної не було, бо з того, що ми знаємо, саме є ще зв'язок для дронів, це якби окремий напрямок. Да? Саме по тактичному зв'язку нема такого, що там кожен місяць, чи навіть там, зараз хтось взагалі якесь виходить з новим. Пропонує. Так. Тому дійсно було питання, що комісія
має збиратися майже чисто під саме по тактичному зв'язку, майже чисто тільки під нас, типу питання, яке досить якийсь період зайняло. Але при цьому хороша складова, що є дійсно люди, які добре розуміють тактичний зв'язок, і ну, на комісії мають бути люди, які розуміють те, чим ми займаємося. Якісь подробиці саме на якому етапі там, цього процесу я не можу сказати. Те, що казав, сподіваюся, що скоро зможемо вже сказати, що кодифікацію пройшли. Хоча там нікому, мабуть, не відомо, чи наскільки це дійсно швидко станеться. Ми вже досить довгий час дійсно цим займаємося, мабуть, довше, ніж ми би очікували, хотіли, але розуміємо, що тут скоріше таке. Воно, з іншої сторони, дало нам можливість досить добре підготуватися. Тобто, що ми, там, отримавши кодифікацію, може, пару місяців назад, ми, можливо, були б не так добре готові там, швидко вступати там, в бій, нарощувати виробництво зараз. Ми якраз досить добре синхронізувалися. Якщо ми найближчі там, місяць-два підемо в контрактування, то ми максимально готові до того, щоб максимально швидко доставляти продукцію. Контрактування – це так, знаєш, ти кажеш, в бій, це треба ще коштів дочекатися, з якими це можна буде оперувати, тому що від цього ж масштабування залежить, це ж якби прямий зв'язок. Я повернусь до взагалі самих можливостей рацій, систем зв'язку, якщо правильно. От мій друг, він користувач, він військовий користувач Хімери, і я йому кажу, слухай, от сьогодні в мене буде інтерв'ю, які в тебе питання? Ну, звісно, про динамік і дальність, але це вже відбулося. І про інтеграцію з Кропивою він мене запитав. Розкажи, будь ласка, про ці можливості інтеграції в системи ситуаційної обізнаності. Він мені навіть скинув, значить, систему, як би це могло працювати. Ну, мається на увазі, да? Планшет, куди під'єднано, там GPS-координати або будь-які інші вихідні дані стосовно конкретного бійця, навушник, зв'язок і так далі. Дуже проста причина. Ми на ЖПР ще інтегрувалися з Combat Vision. Вона це більш там для штурмових підрозділів система ситуаційної обізнаності і досить довго працювала. І зараз працюємо. Є не можна зараз, до речі, сказати, яка там кількість цих користувачів, але там в сотнях користувачів, які працюють з нашими раціями і одночасно з Combat Vision. Якщо ми говоримо про там Кропиву Дельту, і нашу інтеграцію з ними, а там це вже була... дорівнює, в принципі, тому що деякий там функціонал використовується і там, і там. Там дуже просте мало питання. Вони працюють це в основному з IP-трафіком. У нас вже перші не було підтримки і навіть можливості зробити підтримку IP-трафіка. Combat Vision просто ті, хто були готові з цією ну, якби нестачею нашій стороні працювати. Враховуючи, що Кропива Дельта розробляється нашими якби військовими окремими там прям частинами, то вони не настільки гнучкі, і в принципі це те, що ми очікуємо в найближчий час буде вирішено, враховуючи те, що ми заклали в залізо вже один про. І ми, я сподіваюся, теж зможемо досить швидко анонсувати, що ми таки вже тепер працюємо. У нас є Blue Force Tracking, у нас є GPS всередині для того, щоб трекати як і самих військових, так і потенційно техніку. Там на що покладеш, до чого причіпити, і можна трекати. У нас досить добре реалізована передача даних, немає якихось лімітуючих таких проблем, які досить часто кажуть там з Motorola є. Вони не настільки гнучкі. Ми хочемо, наша позиція там в порівнянні з великою кількістю інших виробників світових. Це те, що ми якраз хочемо йти максимально стандартні протоколи роботи для того, щоб інтеграція з нами що Кропиви, що Дельти, що там в майбутньому, я думаю, атаків, наприклад, атака натівського і інших була максимально проста. І щоб, враховуючи, що ми будемо мережу, ми розраховуємо, що в ній будуть не тільки наші девайси, тобто, що у нас буде можливість підключення інших рішень, для яких потрібна передача даних в умовах там радіоелектронної боротьби. Це означає, що і наш підхід, що ми маємо зробити наші там протоколи всередині максимально зрозумілими, щоб інтеграція для потенційних там партнерів була максимально легкою. І в принципі, я розраховую, що і Кропиву, і в якомусь форматі Дельту ми зможемо досить швидко анонсувати.
Це хард-рішення якесь чи софт? Щоб протокол даних запрацював, цей потрібний? Ну, тобто для цього все одно має бути залізо, яке може його підтримувати. Вже першому, на жаль, ще раз, там були менш потужні. Не вставити, да, вона маленька. Да, менш потужні були. Ну, ні, тратиться, це буде підключення. У нас основне тип підключення, яке ми використовуємо, це Bluetooth. От він найбільш популярний і комфортний. Додаткові провода, зазвичай, вони заважають. При цьому, розуміло, що є ситуації, в яких все-таки провідне з'єднання було б пріоритетне, і це теж можливо, передача даних через там USB-кабель, вона планується. Ну, і відповідно, там ще вимоги, зазвичай, до індивідуального зв'язку, його автономність, там, скільки він може працювати, і, власне, інтерфейс, бо тут же ж вже є, на відміну від G1 інтерфейс, екранчик, тут є все, там є якісь опції, меню, тобто, що це за інтерфейс, як працює і так далі. Для користувача, який отримає в руки Хімеру G1 Pro, питання про акумулятор, про батарею, це теж наша там величезна конкурентна перевага, яка часто дивує взагалі тих, хто нам вже не знайомий ще з Хімерою. Це те, що у нас тільки офіційний там по ТТХ батарея має працювати 48 годин. Часто ми бачимо там 3-4 дні в залежності від умов використання. Тобто вона набагато ефективніша, враховуючи, що зазвичай для більшості інших рішень треба там, ну, в кращому випадку 2-3 акумулятори на день. Якщо ми говоримо про активне застосування, якщо це операція на пару днів, то треба тащити з собою заряджених акумуляторів досить багато. І ну, тих самих Motorola це ще краща ситуація. Якщо ми говоримо про там Harris і так далі, то там часто акумулятор може там 4-5-6 годин максимум тримати, в залежності від налаштувань. У нас це там досить дійсно велика різниця, і ми над цим багато працюємо, і навіть деякі рішення приймаємо, щоб зберегти життя батарейки на довгий час, бо розуміємо, що це ну, важливо для великої кількості користувачів. З точки зору інтерфейсу, там теж досить серйозне питання було вже першим. У нас там був рівно один LED, який спочатку абсолютно добре виконував свої задачі, а потім, коли у нас почала додаватися велика кількість додаткового функціоналу, коли ми почали розвиватися, той один LED ну, дуже-дуже багато інформації видавав. Важко було великій кількості користувачів, щоб запам'ятати, що означає цей колір, а в такій послідовності цей колір, а оце мигає, що означає. Ми зрозуміли, що враховуючи розширений же функціонал, треба було йти до екрану, де це буде просто написано, зрозуміло, іконками і так далі. А якісь конкретні там подробиці, це буде вже в інструкціях нашим користувачам. Нема сенсу там прям розказувати, що там що буде означати. От. Але велика кількість налаштувань, яке була, так і буде залишатися на додатку. В смартфоні, да. А на екран вже буде залишатися те, що має сенс міняти самому користувачу вже в умовах там діяльності, тобто групи, потенційно потужності, ще додаткові речі, тобто те, що є сенс міняти не в штабі там зв'язківцю, да, і дати користувачу, це можна буде робити, враховуючи, що у нас є достатня кількість тепер кнопок і екран, це ну, можна використовувати. І я думаю, що є ще умовні речі, які ми реалізуємо на основі цих рацій, які ми ще навіть там не запланували, бо ми в якийсь момент там наш roadmap основний ми виконуємо, а потім в процесі ми вже дізнаємося від наших користувачів, що от давайте ще от таку от штуку. От, бо дуже часто у нас буває якісь фідбеки, ми такі, ми навіть не знаємо, вони кажуть, а от в такій ситуації воно відпрацьовувало добре, але от є так, от так от би по-іншому ми хотіли би зробити. Ми кажемо, ми навіть не знали, що є такий use case, типу, от ми навіть його не закладали, що можна от так от робити. І, в принципі, ми дуже активно, і це там, я вважаю, там наша, там, ми в цьому маємо якусь гордість, що ми, там, якщо нам кажуть, що щось не працює, чи щось працює не так, ми не кажемо, ні-ні-ні, що так і має бути. Це ви не розібралися, так? Так. Ми беремо часто близько до серця, чим більше, звичайно, чим більше ризикована ситуація. Слово Богу, що останній час якихось прям таких, там, і коли ми починали в 22-му, там, велика частина 23-го, то часто були якісь питання, де ми, там, ну, прям протягом доби-двох могли вже викатувати новий апдейт, тому що розуміли, що це досить важливо. Зараз ми з більшістю таких от питань вже розібралися. От, і, але все одно, якщо приходить якийсь фідбек, де ми бачимо, ми можемо покращити, ми це робимо, і ми кажемо, дійсно, от, дивіться, ми там вийшли з новими апдейтами, тому що змінилися умови, і це дуже велика частина, да, що те, що відбувається на лінії фронту зараз і рік назад, дуже різні ситуації і різні умови. І ми розуміємо, що те, що ми робили рік назад, часто вже трошки застарівше і може не працювати, і треба
навіть вже першими ми дуже багато і до останнього зараз розвивали. І вже першим про, я певен, буде так само. Ми будемо дуже активно викатувати нові апдейти, враховуючи зміну на лінії фронту. Там робота різних систем РЕП, частоти, в яких вони працюють, як саме, які саме у них логіка роботи. Це все буде оновлюватися, і це, мабуть, буде і оновлюватися в самому інтерфейсі. Основна задача його там не конкретні, от є там перелік з 10 функцій, які реалізовуються на нашому інтерфейсі, а скоріше саме можливість цього розвитку. І навіть якщо нас там прийдеться додати там якусь там 20-30 фічу, тому що потрібно, ми зможемо це реалізувати, не враховуючи, що у нас всього для ідентифікації є типу один LED. Також важлива складова, це від багатьох запита, ну і була деяка кількість користувачів, такі, ой, на що ви це от екран додали, збільшили, це все було так добре, що все так просто, три кнопки, і тому у нас буде якби можливість так само з нею зробити максимально. Та тепер 5, дуже ми розгулялись. От ми залишаємо такий самий функціонал, де можна виключити все, крім умовно головної кнопки, і виключити екран, і ну бо дійсно є. Ми в якомусь сенсі вирішуємо неможливу задачу, де ми з однієї сторони маємо бути технологічно настільки технологічним рішенням, що воно ефективне для найбільш продвинутих користувачів, але з іншої сторони настільки просте, що якби так правильно, найменш продвинуті саме технологічно користувачі, все одно для них було це комфортно. Да? У нас є такий якби трошки стереотипний формат там якогось там діда у війську, да? Для якого там кнопковий телефон часто дійсно там важка технологія, бо вони не звикли. І нам треба, щоб оцей потужний продукт там з стрибками по частотах, з меж-мережуванням, словами, які не зрозумілі, він все одно був максимально простий користування. Зрозуміло, що це там ідеально вирішити неможливо, але ми, в принципі, стараємося. Ти просто згадав перед цим, що там кілька місяців тому дізнався слово «тапік», та, і тут каже, що там хтось підказує, що, наприклад, можна застосувати отак, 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 і навіть не уявляли. Яка у вас всередині команди експертиза військова саме? Ну, тобто, в нас є, ви ж не просто так, такі, о, давайте зробимо рацію. Ну, тобто. Десь так, команда співзасновників немає, ну як, у нас якоїсь там... Крім тих, хто мобілізувалися на початку, ну, пішли там добровольцями з ТРО на початку повномасштабки, в принципі, якогось реального досвіду військового чи зв'язком не було. Наш досвід весь лежить більше в саме в такому цивільному комерційному хардвері. Тобто ми займалися в свій час різними абсолютно там, в залежності від того, про кого саме в команді говорити, абсолютно величезним перечням різних проєктів, як і просто з хардвером, і працювали з різними типами чіпів, так і з там радіомодулями, зв'язками, як і більш класичними, там Wi-Fi-ми, LTE, Bluetooth-ами тощо, так і більш проприєтарними. Тобто саме у нас, ми скоріше принесли своє розуміння того, як це може комфортно і добре працювати в такому комерційному світі. Да, там, ми, хтось з нас був фаундерами стартапів до цього, хтось робив як на аутсорсі різні якраз хардвер-розробки. І ми принесли оце розуміння того, як робити такий клієнт-орієнтований з хорошим UI-UX-ом продукт, і вже потім, я би сказав, би вивчили. Тобто моє розуміння військового зв'язку до початку, до заснування Хімери було ноль. Тобто я не цікавився і не знав про це нічого. І в принципі, якщо ми говоримо про військовий зв'язок, то в нас в команді якогось такого фокусу не було. Ми на початку повномасштабки почали дивитися, які є проблеми у нашого війська, які ми можемо вирішувати, враховуючи наш бекграунд. І враховуючи, що перші там півроку, рік, де й зараз іноді все одно є ця проблема, де купити Motorola, да? Я знаю ситуації, коли волонтерські фонди, конкретно одну ситуацію, коли волонтерський фонд купив декілька сот Motorol в Аргентині, тому що скупили все типу там в Україні. В найближчому. Знайшли на якомусь там сайті онлайн, десь там в Аргентині, доставили через там десяте коліно і так далі. І ми такі, ну, по-перше, це діамар-рація, це комерційний відкритий протокол, зрозумілий, і зрозуміло, ну, як з ним працювати. І то їх мало, вони дуже дорогі, їх постійно не вистачає. Ну, не має бути, там нема таких великих проблем, чогось такого складного, щоб це прям було, ну, настільки велика проблема, що всі бігають, шукають.
І ми, в принципі, зрозуміли, що це, мабуть, там наша ніша, те, де ми добре розуміємо, як може бути, які є можливості у найбільш сучасних там чіпів мікроелектроніки, і зайнялись. В принципі, ну як хороша фраза є, як це «We're not doing it because it's easy, but because we thought it's gonna be easy». Все-таки це дійсно набагато складніше, ніж ми, мабуть, собі закладали там, коли тільки починали. Але ну, наш там шлях за 2 роки показує, що да, ми за 2 роки зробили там продукт, який багато де технологічно перемагає конкурентів, які займаються цим десятиріччями. Це, тобто, в принципі, ми показали, що дійсно це не настільки складно, як можна говорити, і не настільки дорого має вартувати ті рішення, які зараз там надаються нашими конкурентами по світу. То, відповідно, тоді питання, так а де тоді межа між військовим і цивільним рішенням? Тому що ну, ми насправді про це говорили там і в тому відео, яке про, як в рамках Брейван, да, то ж, ну, де межа, що в ній військового? Ні військово, то ж і військові використовують? Чи все-таки треба якісь там шукати технології використовувати спеціальні? Ми поки що принципово не знаходили ситуацію, де ну от ми з чіпів наших перших перейшли на чіпи на G1 Pro, там різні компанії, різні більш потужні чіпи. Сказати, що ми десь сильно бачили, що якби от у нас був тільки оцей от якийсь військовий, там американський експортно, ці ITAR контрольований там чіп, і ми б щось таке зробили магічне, ми поки що не знайшли такої ситуації. Тобто ми, в принципі, бачимо, що багато в чому це дійсно на про функціонал і про те, чи воно вирішує проблеми. Якщо ми можемо вирішити ці проблеми при цьому використовуючи комерційні доступні, широкодоступні компоненти, а не якісь унікальні, там, яких лімітована кількість виробляється в світі, то ми вважаємо, що це навпаки краще, тому що воно має доказаний функціонал, який користується попитом, інтересом, а з іншої сторони у нас досить швидка і легка, ну, відносно все-таки логістична ціпочка, виробництво, де у нас немає проблеми, що нам скажуть там, зробіть 100 тисяч, ми скажемо, ой, ми не можемо, це неможливо, тому що виробник оцього компонента всього робить їх там 1000 на місяць на весь світ. Да? Тобто у нас такого немає, ми заклали, що ми можемо вирости. І, в принципі, ну, в нашому світі те, що називається, є там комерційні технології, умовно, да, є подвійного використання, є військові. Це, в принципі, є конвенції, десь 18-ка конвенція називається, в якій написано, що є чим. Тобто це не по тому, хто тебе використовує. Там прям написані пункти, що яка технологія робить, і від цього, в який напрямок вона відноситься, якщо ми говоримо юридичними термінами. При цьому да, для нас це дуже велика плюс з точки зору гнучкості, що ми з однієї сторони будуємось на і можемо використовувати підходи, які ми принесли з такого цивільного світу, але будувати продукт релевантний для війська. Тому я думаю, що дуже розмита зараз і більш стає з ростом технологій межа між тим, що таке військова технологія і не військова, і подвійного використання. Саме тому, що дуже велика кількість, і як я казав, да, там, ну, у нас, ми вже, в принципі, розуміємо, які у нас там ціни нашої продукції на глобальному ринку, і ми розуміємо, ну і там майже вся ціна сформована тотальною власністю. Залізо – це такі комодіті, які типу, вартує відносно реальної ринкової вартості продукції, ну, типу, дуже-дуже мало. І це в порівнянні з тим, да, коли раніше майже вся вартість твоєї продукції, якщо ми говоримо про там, не знаю, артилерійський снаряд, вона в металі, вона в порогі, вона в конкретно в фізичному. У нас більшість вартості – це вже інтелектуальна власність, це код, який робить звичайного комерційного заліза, робить незвичайне комерційне заліза. А ти, міжнародні ринки, це що? Це військовий напрям, якийсь напрямок рятувальників? Що це за напрям? Ми зараз сфокусовані, враховуючи специфіку продукту, тільки на оборонному ринку. Тобто, враховуючи, да, що ми тримаємо ціну в Україні все одно в собівартості, да, ми ну, якби фінансуємо наш розвиток зараз і за рахунок інвестицій, і за рахунок десь грантів, які той самий Брейван, наприклад, нам надавав, і за рахунок, звичайно, що ну, найкраще там, інвестиції – це продажі, але враховуючи, в Україні у нас нема цієї маржі. Да, ми можемо це робити. Ми розуміємо, скільки можемо робити, якщо ми почнемо продавати нашим найближчим там, партнерам в НАТО і партнерах НАТО нашу продукцію, то ми
можемо набагато-набагато якісніші продукти створити в Україні, як і за рахунок цього ревеню нарощувати команду, так і за рахунок цієї роботи краще розуміти. Ми зараз дуже добре, що у нас працює. Це ми розуміємо в Україні, як треба для того, щоб воно реально працювало. А, наприклад, НАТО дуже хороше розуміння, як треба, щоб воно було, щоб воно інтегрувалося в всі існуючі системи. Да? Тому що, що НАТО дуже добре вміє це в цю мульти-домейн таку операції. І от, а це вже дуже комплексно. Як нам зробити радіостанцію тактичну, який користується піхотинець, яка при цьому зможе працювати в рамках більш глобальної системи. Оце якраз дуже добре розуміють користувачів НАТО, з якими ми активно спілкуємося. І пробуємо для себе максимально набрати, щоб в Україні дати кращі продукти, при цьому зробити глобально більш такий релевантний. І найкраще це робити, коли ти буквально у них в руках, і тобі дають фідбек так само, і ми хочемо той фідбек, який ми отримали в Україні, з часом будемо отримувати від клієнтів глобально, агрегувати в таке рішення, яке буде максимально. Це вже йдеться про продажі десь на ринку зовнішньому? З часом, так. Це над чим ми зараз активно контрактів працюємо. Якихось немає? Ні, це такого. Те, над чим ми зараз активно працюємо, тобто ще не спортуємо, але з точки зору, там ще раз є така Васенарська конвенція, те, що називається, яка все це регулює на міжнародному рівні, і ми по ній маємо проходити. Тобто, яке саме фінальне там рішення, це, звичайно, ще предстоїть нам дізнатися. Тобто, максимально і ми хочемо експортувати, і ми спілкуємося зі всіма відповідними там органами України, щоб це максимально зробити там чесно, правильно, щоб ми надали всі документи і нам дозволили це робити, бо ми хочемо платити податки України, ми хочемо робочі місця в Україні зберігати. Якщо нам вийде це робити, враховуючи нинішні політики навколо цього всього, то ми би хотіли все-таки це робити. Тобто це така системна робота, як і з точки зору адміністративної в Україні, так і з точки зору, звичайно, пошуку клієнтів там. Ми над цим працюємо. Відповідно, ти згадав про НАТО, про їхню експертизу. Тут в мене є фото з Наталією Кушнерською. Ми з тобою бачилися в Кракові на Ukraine NATO Innovation Forum. Ця експертиза і це спілкування там так само з'являється? Тобто, наскільки такі зустрічі корисні і от для компанії української, яка робить військову продукцію, там, що з чим ти приїхав з Кракова, умовно кажучи? Я вважаю, що неймовірно важливі. Тобто команди, які зараз не дивляться на якісь на глобальних партнерів і клієнтів, в залежності, звичайно, від їх можливості експортувати. Але тим не менше, якщо ти не працюєш з партнерами там, то ти дуже багато інформації недоотримаєш, це велика проблема. Тобто там є дуже глибоке розуміння більш таких там часто нішових технологій, розуміння оцих всіх стандартів, розуміння того, те, що я казав, multi-domain операції. І це все нам дуже-дуже сильно допомагає краще розуміти, як нам краще робити продукт в Україні. Ми не те, що беремо, вчимося у них і застосовуємо тут, типу, робимо як там. Ні, ми беремо те, що знаємо там, те, що тут, і застосовуємо. Я вважаю, що компанії, які чисто... Тобто починати треба, враховуючи там, роблячи Defense Tech в Україні, треба починати спочатку напряму, працюючи з військовими в Україні, від того, яке ТЗ. Але як, враховуючи за ТЗ, вже робити кращий продукт, тут дуже багато є рішень і можливостей міжнародних. Працюємо там з рядом глобальних партнерів, де ми або вже застосовуємо, або поки що тестуємо різні технології, які більш нішеві доступні в тих країнах, у тих компаній, і ми їх пробуємо застосовувати і в наших радіостанціях для того, щоб надати фінальний продукт, який буде вже на фронті, щоб він був більш якісний. Тобто, в принципі, проверсія – це якраз результат такої взаємодії. Так. Тобто, тут я б сказав, все одно більшість це того, що ми вчили на українському фронті, але велика кількість – це те, що ми дізналися, почули від там компаній, представників військових різних країн. І такі поїздки, як от ми бачились в Кракові з Наталією, ми бачились на Ukraine Recovery Conference в Берліні. Ukraine Recovery – це все-таки більш така політично-організаційна. Політично-дипломатична. Але своя користь була якраз, бо наш підтримка
підхід, наприклад, в Україні показує, що це треба працювати на різних рівнях. Тобто ми часто спілкуємося, знайомимося з кимось більш таким високорівним, які там до саме технології доступу немає, але вони потім питають своїх там підлеглих, і такі: «Хімера, да, ми чули, ми слідкуємо, бо займаємося зв'язком і дивимося, який йде розвиток». Тому там наш підхід, я завжди агітую, коли спілкуюся з колегами з різних дефенс-тех-компаній, що якщо у вас є ресурс, є можливість, є розмір, ну, типу люди в команді, які можуть на це виділити час, то це дійсно дуже корисно, тому що дозволяє десь, ну, балансувати. І плюс я вірю абсолютно в те, що, ну, що треба відкривати експорт оборонних технологій в Україні, тому що це додаткові податки, за які, ну, за ті ж самі податки, які будуть заплачені з експорту, будуть іти, можна купляти нашу ж продукцію для війська. Да? Тобто є ж проблема, що не вистачає грошей для купівлі продукції. Це пан Камишин, міністр стратегічних галузей промисловості, прям з цим ходить, і, ну, і на конференції розказує, що у нас більше виробничих потужностей, ніж гроші це купляти. Одна можливість це вирішувати, це, звичайно, донаціями від країн-партнерів, а інша можливість – це відкриттям експорту, бо продукція, яка зараз виготовляється в Україні, вона дуже-дуже якісно себе показує. Да. І це можливість, ну, тобто, ну, воно вже так не працює, що у тебе, щоб кожен там окремий там танк зробити, треба 10 людей. Якщо ти хочеш зробити там 100 танків, тобі потрібно в 100 разів більше. Воно, ну, у нас високотехнологічне, у нас умовно зараз виробнича команда менше 10 людей. Це в одиницях у нас команда, яка робить там до 1000 рацій, може робити зараз місяць. І може, ну, коли ми говоримо про 10-20 тисяч, це теж не команда в сотні чи тисячі виробничих, тому що, ну, сучасні технології, вони набагато легше виробляються, набагато більш автоматизовані. Тому для нас, наприклад, і для великої кількості виробників це не є така проблема, але за ті податки, за ті робочі місця ми зможемо більш стабільно, по-перше, зменшити там собівартість, більш стабільно підтримувати робочі місця, R&D фінансувати і так далі. І ну, от такі поїздки, вони дуже допомагають, якби, більш системно розвивати цей міжнародний напрямок і для України кращі технології приносити. Ну і ну, наш, це якби у нас була одна згадка, ми при спілкуванні нам сказали, буквально контекст був приблизно такий, що нам сказали, що, ну, ви ж розумієте, що ви стартап, да, типу, ну, ми ж не можемо там, щоб зв'язок, це серйозна тема, а тут такий стартап буде зв'язок робити. Ну, це була одна конкретна ситуація. І ми розуміємо, що той факт, що, да, якщо у нас, наприклад, вже буде використовувати, не знаю, Збройні Сили США, то тут вже питання до того, чи ми стартап буде, чи ми стартап чи ні, вже бути не може. Тобто це в якомусь сенсі і питання росту такого, ну, мабуть, статусу компанії, що ми оперуємо глобально, і що, ну, типу, треба працювати з нами в Україні, враховуючи, що у нас там нульова толерантність до будь-яких там схем, хабарів, всього іншого, і ми навіть, ну, тобто, нам навіть не пропонують, тому що, мабуть, це і так очевидно, що з нами, ну, з нас нема чого в цьому брати. То ми, звичайно, ну, багато в чому використовуємо, да, оце, можливо, те, що ми комунікуємо, те, що ми говоримо, те, що ми відкрито кажемо про те, як ми розвиваємо продукт, з ким ми працюємо, наскільки це, звичайно, можливо. От, ну, я абсолютно сильно підтримую і вважаю, що компанії зараз в Україні мають будувати міжнародний напрямок по великій кількості причин. Ну, зворотня теза стосовно експорту, це, звісно, вона теж звучить і від політиків, і всі це прекрасно розуміють. А як ми потім партнерам, які нам надають допомогу, пояснимо, що наші виробники озброєння продають назовні, а ми просимо допомогу. Я розумію, але все одно політично залишається оця от невизначеність, і просто рано чи пізно треба або ухвалити, або не ухвалити це рішення. Ще одне питання. Ми нещодавно записували інтерв'ю з розробниками, учасниками BrainOne, так само, розробниками системи пеленгаторів Етер. І серед іншого, Єгор, який, власне, співзасновник цього стартапу, теж сказав, що є плани по взаємодії з Химерою, наприклад, да, і по взаємодії з стартапом акустичних сенсорів звук. Стосовно співпраці з Химерою, розкажи, якщо можна, про що йдеться. Це якраз йдеться про ситуаційну обізнаність. Про зв'язок. Ми надаємо зв'язок, який працює в рамках DREP, і ми максимально при цьому відкриті до якихось інтеграцій, пробуємо максимально йти на зустріч з різним партнером. Там подробиці я, мабуть, краще там не буду розказувати, як саме воно буде працювати, але ми, ну, не тільки дасть з ними. Да, більше про те, що це дасть, скоріше.
зараз якихось існуючих, умовно, доступних, як і по ціні, так і по масовості рішень по зв'язку, які можуть активно працювати в діях там РЕБу, мало помітні бути, це теж дуже важливо, да? Їх не дуже багато. Тобто вони зазвичай там починаються в тисячах доларів за одиницю, якщо не в десятках тисячах. От, тобто це дуже проста ситуація, коли тобі потрібно передати будь-який тип даних, там, враховуючи там, ті компанії, які ти назвала. Я би сказав, що ну, не можу сказати в десятках, десяток точно є компаній, з якими ми в різному форматі спілкуємося і пробуємо максимально предоставити ті рішення, які ми робимо, для їх використання. Ну, прикольно, бо це екосистема всередині так. країни між своїми ж виробниками, відповідно, може народити інше рішення. Я певен, що народить. Тобто ми, я на початку досить так відкрито сказав, що ми якби хочемо зробити рішення, яке може бути центровим, яке може об'єднувати всіх. Да? Тобто ми не говоримо окремо тут, окремо тут. Тобто ми хотіли би, ми бачимо, що ну, як у нас є там мережа інтернету, яка зараз згідно весь світ, і дуже багато чого не працювало би без інтернету. Ми в якомусь сенсі хочемо зробити рішення, яке допоможе різним системам на лінії фронту в Україні комунікувати одне з одним. Використовуючи одну мережу. Тобто це таке, ще таке, я б сказав, бачення. Це не те, що там через пару місяців ми вже це все буде реалізовано, але це куди ми хотіли би йти, і те, де, що ми якби, ну, що ми закладаємо в свій такий roadmap компанії, це те, щоб всі, кому потенційно потрібно і може бути корисно використовувати нашу мережу, могли це зробити. І це диктує багато наших рішень по там, на основі того, як ми взагалі будуємо архітектуру нашої системи зв'язку. Да, такі компанії, як виробник Терма, Falcon, це ж, мабуть, компанія, правильно? Ну, так. От. То з Єгором, з іншими, тобто ми дуже там пробуємо йти максимально на зустріч. Вже військові використовують про версію, є перші відгуки? Я думаю, зможу, найбільш правильно буде вийти з цим, коли ми вже будемо мати більш-менш відкриті про це, відкрити про це інформацію. Отак. Ну окей, але у військових вже є, вже ви готуєтесь отримувати. Так, от подробиці поки немає. А, окей, ну, добре, добре, тоді не будемо. Ну окей, дякую, чекатиму тоді відгуків, подробиць, можливо, мій друг теж затестить. Так, ми раді. Якщо у нас на липень вже планується велика кількість таких випробувань в різних напрямках, то ми дуже раді хорошим користувачам, які нададуть дуже релевантний швидко фідбек, щоб ми могли ще от при запуску максимально якісь, звичайно, що будуть там, як завжди, при запуску є маленькі баги. Ми розуміємо, що вони можуть бути. І ми максимально швидко, у нас там вже закладено, що будемо, скоріш за все, періодично спати в офісі, от, щоб при запуску вирішувати такі питання. А скільки часу, щоб ці дитячі хвороби полікувати? Ну, орієнтовно, там, це за 3 місяці можна довести виріб до... Ні, тобто те, що ми відправляємо продукт на фронт, який вже буде точно якісно себе показувати, ми впевнені. Та якісь маленькі, ну, ми не знаємо, чи впливе одне питання, чи впливе 10 питань. Тобто G1 ми досить довго допрацьовували. Да? У нас, наприклад, при запуску нам не було меж мережування, ретрансляції, всього іншого. Воно з'явилося, бо з'явилася ідея, що взагалі її можна додати. А тут ми все-таки набагато більш глибоко провели роботу. Ми очікуємо, що те, що ми будемо полірувати, це вже такі більше якісь корнер-кейси, де ми, наприклад, вони вже перші не використовувалися в таких ситуаціях, а ПРО буде використовуватись в таких ситуаціях. І я думаю, що це буде там в рамках от у нас спочатку такий більш софт-лонч, менше кількості, потім вже системний. Після цього, я думаю, що в рамках софт-лонча ми більшість питань, от якраз потенційно такими дуже зацікавленими користувачами, ми швидко такі питання вирішимо. Якісь конкретні рамки я не можу сказати в часі, це, скоріше, спробуємо максимально швидко. Хімера G1 Pro в ефірі на Мілітарному. Міша Рудомінський, співзасновник Хімера. Дякую. Thank you.